Розділ 7. Налягають жнива, але Василь мусить відійти. Матвій відвіз його на станцію. Вернувся і в працю. День по день іде праця, мов машина. Володько вже як парубок. Навіть до коси береться, хоч м'язи його рук надто слабі. Скінчилась коса, пішов плуг. Хилить до осені. Полем, як і завжди, струнчасто стелиться бабине літо. Знов загоряються ліси. Володько верне скибу за скибою. Матвій насипає коробку зерна, ступає рілею і кропить її плодом. Після Володько скородить. Від сходу сонця до його заходу бігає день-денно по рілі. Поле стає, мов скатертина рівне. Вечором Матвій обходить його навкруги. «Добре, але піди отам коло межі зачепи. Та на лужках також ще пару разів бороною заверни, а то засохне і буде груда». Сонце вже давно сіло. Ліс кинув довгу тінь і вкрив нею чорну землю. Володько майже не чує ніг, але слова батька закон. Обертає коні і напомацьки йде вздовж одної межі, вздовж другої, завертає на лужок, крутить там боронами. Ні одна дернина не сміє лишитися. Матвій ненавидить цього, а поле також. Приходить вересень. Бачить Володько, що батько в турботі. Знов бачився він з отцем Клавдієм. За тиждень перед першим поїхали до Крем'янця. Довго вибирали різні жупани та курташини, а зупинилися на офіцерському мундирі. Продає його вояк. Мундирчик невеликий. Надягнув. Нічого. Дещо задовгі рукави та широкий у плечах, але нічого. Підросте і добре. Зате матерія, діагональ, перша якість, не яка тобі жидівська тондита. Гудзики також пріма. Сріблом лють і орли до того. Мабуть, чортів синок офіцерик в карти продувся. А може, кулею отам за цим містечком вбитий. Треба ж Матвієві сина свого між люди причепурити. По кількох днях намостив воза і поїхали до Дерманя. Володько, мов принц який, у мундирі. Комір трохи заширокий, твердий і високий на Володькову шию. Груди колесом, а гудзики горять. На вечір приїхали на місце, привіталися з рідними. Скубента нового до семінарії привіз, заявив Матвій. Ну що ж, хай йде в люди, раз судилось йому паном бути не минеш, додає Єлісей. Паном, не на пана йому. Ціле літо волом тягнув. Не до пана, а до розуму довести хочеться, розважає Матвій. На другий день пішли до церкви. Тут повно народу. Революція дає себе знати. Тут не те, що в Телявці. Там спокій, тут рух. Після церкви Матвій іде розвідатися, що там і як у семінарії. Вона саме зі Житомира повернулася, куди поїхала була під час відступу російського війська. При семінарії двокласова зразкова школа, до котрої мусить поки що вчащати Володько. І він гордий з цього. Він навіть не вистояв до кінця у церкві, вийшов на половині служби і подався подивитися на свою школу. Гарна школа. Велетенський білий будинок, критий зеленою бляхою. Здоровенні вікниська, перед ними запущені квітники. Навколо будинку сади. Широколисті горіхи, каштани, сливи, яблуні та груші. Все гнеться під тягарем овочу. Через вулицю від семінарії старий двоповерховий будинок «Корпус». Дві колонки підпирають старий спорохнявілий балкончик. Коли ще Володько жив у Лебедщині і проходив повз «Корпус»,
Не раз бачив на балкончику якихось панів, що сиділи там, пили чай і весело розмовляли. Тепер балкончик спорожнів. Цілий корпус майже порожній і скидається на старе покинуте кубло. Далі від корпусу Ян. Це старий пам'ятник, що стоїть між 4 велетенськими липами. На одній з них дошка, де вивішують оголошення. Тепер тут висить плакат. Володько читає: «Товарищі крестьяне!» Далі йдуть заклики, обіцянки. На кінці «Да здравствует мировая революція!» Ще далі дзвіниця монастиря з образом Святої Трійці. Через дзвіницю брама на подвір'я монастиря. Давно вже Володько не бував тут. Ті самі шумливі смереки, ті самі горіхи і каштани. Навколо холодної церкви так само, як і колись, ходять хлопці та дівчата. У церкві чути співають. Великий будинок, де живуть ченці зі широкими сходами до помешкання архімандрита. Все те оглянув Володько. Кожний кутик знайомий і дорогий йому. Там, у Телявці, все не так, все інакше. І недаремно колись так довго сумувала Володькова мати за цим місцем. Володько тішиться, що знов буде тут близько, що буде ходити до великої школи. Давня мрія його здійснюється, тільки тепер уже не те, що перед війною. Семінарія запущена. Учні не так гарно вдягнуті. Не всі однаково. Багато з них носять військові шинелі. Та все-таки добре, що хоч так. Після церкви всі сходяться на обід. Приходить Матвій. «Знаєш що?» – каже він. «Нічого не зробимо. Прийдеться їхати нам ще додому». Володько витріщив очі. «Семінарія», – продовжує Матвій, – «тільки що вернулася. Ще нічого не влаштовано. Двокласна школа почнеться аж за 2 тижні». Серце Володька опало. «Але наука буде?» – питає він голосом надії і розпуки. «Казали, буде. Зостався б тут, але ти ж знаєш, дома роботи до погибелі. Не будеш тут дармо їсти та бомки стріляти. Ні». «Певне», – згоджується Володько. І через 2 дні батько та син від'їхали. Нарвали повний віз яблук, слив, грушок. У Телявці того нема, а Матвій має повне право на овоч. Тож він садив ті яблуні, ті сливи, ті груші, що сьогодні засипають усіх своїми чудовими плодами. Дома знов праця. Поле, рілля, ширінь. Вітер гуляє, сонце кладе навкруги ознаки осені. Досіває добрий шмат поля над шляхом. Володько від самого світанку скородить. Чорна пухла рілля. Копита коней глибоко грузнуть у її поверхню. Сонце поволі обходить свій денний шлях і спокійно та гордо вступає туди ген за село, за черешні Івана Пустяка. Володько не шкодував своїх сил. Цілий день віддавав своїй ріллі все, що мав. Ще півгодинки і кінець. Він з приємністю востаннє обійде кілька разів коло межі Івани Кушки, заверне коні, пройде ще над шляхом і, дійшовши до свого подвір'я, витрусить борони та заволоче їх на місце. Але поки що зупиняється і сідає перед кіньми на ріллі, щоби перевести дихання. З приємністю відчуває прохолоду землі. Босі, брудні ноги відпочивають, ніби на перині. Коні тяжко зітхають і протягають до нього свої морди. Він підставляє їм долоню, і вони лапають по ній своїми грубими волохатими варгами. «Ну-ну!» – розмовляє Володько з кіньми. «Ось ще трошки і кінець. Напрацювалися? Молодці! Прийдемо і дістанете вівса. А ви любите його? І ти, Шпачка, і ти, Карий. Обоє дістанете. Ну, певно, само собою.
Тварини розуміють його. М'які їх оксамитові носи з приємністю роздуваються, ніби бажають дати зрозуміти, що мова їх юначого пана цілком їм подобається. Вони пощипують його кашкет, сорочку. «Здравствуй, молодець!» зненацька чує Володько над собою. Від несподіванки він здригається і піднімає голову. Майже над його головою на велетенському білокопитому каштані сидить і посміхається гарна панна. Володько знає її. Це дочка жолобецького пана Каліновського. Він не раз бачив її, як вона сама або в товаристві якогось офіцера проїжджається верхи. Тепер вона сама. Мабуть, побачила Володька з дороги і нечуйно по ріллі під'їхала. Струнка, рожевощока. Одягнена в червоний вовняний светер. На шапочці червоний серпанок. Сідло жіноче на одну сторону. «Ну що, втомився?» питає вона дзвінким, чудовим голосом по-московськи. Володько ніяковіє і зводиться на ноги. Червона барва заливає його шорстке, обвітрене обличчя. «Нє!» – кидає він уривно, хитнувши головою. «Це ти сам усе зробив?» – питає вона далі. «Певно, що сам. А то ж хто?» – відповідає він здивовано. Панна всміхається. Володько спускає очі. «Любиш ти коні, так?» «Певно». Коротка і самозрозуміла відповідь. «А як ти звешся?» «Володько Довбенко». «Володя, гарно. Твій батько там живе?» «Угу», кивнув головою. «Чудесно. Так ми сусіди. Можем бути приятелями, ні?» «Ні», як утяв Володько. «А то ж чому? Не подобаюся я тобі?» «Не те. Я тут не буду». «А то ж де будеш?» «До Дерманя їду. Там на вищу школу подамся», – хвальнувся він. «Он як? Ага. Тому ти не хочеш зо мною знатись. А нижчу вже скінчив?» «Певно». Панна голосно сміється, кидає добраніч і від'їжджає. Володько проводить її поглядом. Виїхала на шлях, оглянулася і махнула рукою. Кінь біжить. Червоний серпанок має на вітрі. Володько так довго проводить її поглядом, поки вона не зникла з його зору. Коли залишився сам, в його голові миттю ще раз з'являється цей несподіваний образ. Хтось до нього прилетів, заговорив дзвінкою мовою, усміхнувся і зник. А він ось знов сам зі своїми кіньми. «В'йо, коні мої!» Коні слухняно рушають і тягнуть борони. Скоро кінець. Володько підбадьорився. У нього прибуло сил, а на устах, на очах радісний сміх. Перед ним все ще рожевощока гостя, сині очі і червоний серпанок. «В'йо, в'йо, коники, вже скоро кінець!» Цілим єством чує Володько величну радість повного життя. До нього все сміється радісним сміхом, і йому сильно хочеться невтомно гнатися вперед. І гарний захід сонця, що так само спрацьовано, спокійно, маєстатично сідає за обнятий пожежею ліс. І гарний, повний міцних випарів сутінок вечора, що заливає все навколо і творить чар неймовірної насолоди доцільного, великого і необхідно потрібного буття. І навіть втома гарна, приємна і здорова. І коли до цього шматочок якоїсь втіхи, крихітний промінчик чогось нового, щира усмішка рожевих уст, тоді 100-крат благословенне життя. Чути, як воно барвисте тріпотливе б'ється у кожній билинці, у кожній грудочці сирої землі. Он Матвій вже вийшов, щоби востаннє провірити Володькову працю. Широко ступаючи,
Він іде вздовж межею, зупиняється, розчавлює чоботом якусь груду, піднімає і викидає на межу якийсь віхоть пирію. Володько обходить над дорогою востаннє. Коні піднімають вуха, бо чують відпочинок. Сонце перекотилося за черешні пустяка, торкнулося далекої чорної смуги лісу і вгрузло в його густу масу. Вечором ціла родина збирається в хаті. Коні вже побрязкують при жолобі ланцюгами і смаковито заїдають обрік. Володько миє руки та обличчя. Мати ставить на стіл вечерю. Батько присідає на лаві, тримається рукою за бік і говорить: «Ах, щось різало, ма, в боку коле». «Ну, те в боку?» – думає Володько і поглядає на батька, на якому не помітно нічого. Але раз він каже, значить коле. Дрібниць він не любить завважувати. Бувало, протяв до кості пальця, лайнувся, шарнув ним об холошню, щоби кров стерти, і теше далі. А не вгавається кров, обов'язав якою ганчіркою, і все. «Ви б, тату, полежали трохи», – завважує Володько. Батько не відповідає. Мовчки всі сідають до вечері. Якась велична чарівна сила зв'язує цей гурток людей. Нема в них радості, і є в них радість. Нема в них горя, і є воно велике. Он він, голова цього найкращого із царства, поглядає на всіх невеселими очима, і як не відчути того погляду, в якому стільки великої скорботи, стільки Божого, стільки незабутнього. На другий день Матвій не звівся, як звичайно, зі свого леговиська. Йому тяжко дихати і зовсім не хочеться їсти. Субота. Завтра неділя, 14 число, день, коли Володько мусить від'їхати до школи. На полі ще безліч праці. Володько роздумує, як залишити все те на руки хворому батькові. «Може б ви, тату, до лікаря, га?» – каже Володько. Матвій відповідає не відразу. По хвилі поворушив устами і повернув голову. «Ніколи, бач, не ходив з такими хворобами до лікаря. Не піду і тепер». Змагатися з ним зайво. Ще й тепер слово його, як сказав, то сказав. Тільки в найтяжчих випадках звертався він до лікарів. Решта – сама природа лікар. Але тепер він подібний на дуба, бо стоїть на найвищому місці. Життєві буревії і громовиці не жалували його. Та все-таки дні його нещисленні, бо чує він у собі силу небуденну. Ввечері остання нарада, що буде з Володьком. Першим заговорив лежачи Матвій. «Ось тут лежу і думаю», – каже він. «Ти, Володьку, підеш завтра пішки до Дерманя. Інакше не виходить. Мати довезе тебе до Москалівки і вернеться. У ліс їхати бабі тепер небезпечно. Нападуть гультіпаки, скинуть її з воза і заберуть коні. Там он коло рова за Васівцями вбили так цього літа чоловіка. А я ось трохи полежу і встану». Так і має бути. Володько виходить ще надвечір. Має дещо попорати, приготовити на завтра воза. Хвильку став і постояв у темноті. Ніч. Зорі. Навкруги тиша. А може йому відмовитися від школи? Для Володька це велика жертва, але ж батько. Може він життям своїм жертвує? Встану. А що як ні? Бог його знає, що їм догоряє. В боку болить, у спині болить, ні звестися, ні з'їсти. Прийшов до хати. «А може я, тату, поки ви встанете того? Може, от поорю трохи, а тоді вже?» «Раз тобі сказав, і досить», – твердо промовив Матвій.
Тепер він ще впертіший, ніж коли іноді. Володько більше не перечить. Настя вже і торбинку для нього приготовила. «Ось пара білизни», – каже вона, – «друга пара на тобі. Поки хватить, їсти ось на дорогу маєш, а там щось таки дадуть. Приїдемо, віддамо». До того ж Володька додав кілька малих зшитків, течку із цінними для нього паперами, шкільне свідоцтво і кобзар. Одягу має досить. Перешитий з австрійської шинелі плащ, офіцерський мундир. Чоботи перешиті із Василевих. Дещо широкі халяви, але коли вичистить ваксою, блищать, мов сонце. Але менше з тим, нема часу про це думати. Коли ліг спати, інші думи до голови тиснуться. Думає про роботу, що лишається, про хворого батька, про те, що зустріне його там, на новому місці. У хаті темно. Батько не спить. Мати, як і завжди в таких випадках, стоїть перед образами і довго в темноті шепоче. Той шепіт зветься молитвою. Хто знає, що твориться в її великій душі? Але Володько виразно чує, що мати молиться за нього. Так і чує, здається, як благає вона. «Боже великий, Ти бачиш нас і наші турботи. Допоможи нам. З великої своєї ласки вділи нам частину щастя і благослови наші починання. Благослови, Боже, його, мого малого сина, і пошли йому ангела свого, щоб хоронив його від усього злого. Поможи йому в його науці і виведи в широкий світ, де більше місця, як у нас». Розумієте, Володько, і йому стає приємніше. Може, і справді до нашої темної малої хати приходить Бог, і ніхто, крім матері, не відчуває так виразно його присутності. З цією думкою хлопець засипає. На світанку другого дня прокинувся і почав збиратися в дорогу. Мати на швидку готує сніданок. Володько йде запрягати коні. Прощання без плачів, без цілування. Плачуть та обіймаються пани. Володькові таке не личить. Ось уже має відходити. Батько не може встати. Лежить навзнак, по груди вкритий старим кожухом. На обличчі ледь помітна блідість. Очі поглибшали. Ліва його долоня лежить на грудях. Шкуруплі товсті пальці підігнуті. Права відкинута на постіль. «Ну?» – каже він, дивлячись у стелю. «Йдеш? Іди. Не журися. Батько твій також не їздив бричками, а ходив. Головне, будь чесним і не падай духом. Чесна людина, чесна праця, чесні діла не пропадуть. Хоч з яких глибин наверх випливуть, і люди то побачать. Не лякайся перешкод та кепських людей. Кепські люди – слабі люди. Обійди мовчки напасть і роби своє діло. І ще скажу. Той тільки знає ціну жизні, хто все на власній шкурі пережив. А як матимеш силу та правду за собою, не бійся. І кепські люди схиляться перед тобою в пошані. Ну, йди вже. Мати чекає. З Богом. Володько стоїть у ногах батька і слухає. Після нахилився на постіль, похапцем взяв батькову руку і, як лежала вона догори долонею, так і поцілував її в самі мозолі. «Ну-ну, будь здоров, сину», – додав він. «А оце тобі на дорогу. Як видужаю, сам приїду». Володько не дивився, що взяв від батька. Коло воза чекали на нього мати, Катерина і Хведот. Кинув усім «бувайте здорові». Коні рушили і повезли. Спочатку їдуть поволі. Володько сам поганяє коні. Дивиться на папірчик, що дістав від батька, і ховає його до кишені.
5 рублів. Невеликі гроші, але як ще вони придадуться йому? Мати сидить коло нього побіч на в'язці соломи. На її обличчі скорбота. Хоче щось говорити, але не знаходить відповідних слів. Після говорить про біду, про батьківську хворобу. Обіцяє, що як трохи він поправиться, то приїдуть. Журиться, що в полі ще картопля і насінна конюшина. Хто то викосить її? Володько все це добре сам знає. Дума тяжка не дає йому спокою, але він гонить її від себе. Минають поля, ліс. Коні біжать підтюпцем. Дорога виложена дерев'яними кругляками. Діброва. Товстючі столітні дуби. Пастушки пасуть товар і гріються коло вогню. Ранок холоднавий. Жолобки. Старе занедбале село. Похилі з тяжкими солом'яними стріхами хати. Дорога йде в долину. На другому боці долини панський палац з парканом. Там стояв штаб корпусу. Дорога йде попри парк. Вигін, місточок, велетенські осокори. У парку сосни, смереки, каштани, берези. Вище овочевий сад. Буда садівника, з якої валить дим, і хата з чорними вікнами. Коні йдуть поволі нагору. Глибока, обсаджена дикими грушами та березами дорога. Далі поле аж до Рохманова. Наліво в стороні села Обичі, Залуже. Ще далі за ними на обрію смуга лісів. Там північ. На південь поля, а десь там у долині село Кордишів. Але його не видно. Поле, поле і поле. Переїхали Рохманів. Над шляхом багато жидівських хаток. Збоку містечко Шумське, став, гребля і погорілий великий млин. Повернули наліво. Болотяні Васьківці. За ними поле аж до Москалівки. Великий казенний Сурайський ліс. Чорно-білий стовп з понищеними таблицями. Молода смерекова посадка і садиба лісничого. Тут Володько прощається з матір'ю. Злазить з воза, кладе на себе торбину, через плечі плащ і гайда. В очах матері сльози. Володько не розуміє, чого тут плакати. «Коли дожене тебе яка підвода, попроси, хай тебе підвезуть. Може, якраз добрі люди трапляться. Іди, дитино, хай тебе Бог благословить і помагає». Уста матері тремтять, але плач стримує. Володько цілує її в руку і відходить. «Зайди там до дідуня!» – гукає навздогін мати. Їй не хочеться одразу їхати назад. Вона хотіла б ще щось сказати йому. Стоїть і хрестить за сином дорогу. Ось він оглянувся. «Добре, мамо, зайду. А може, чоботи подеруться? Попроси, хай поладять». «Добре, добре. Та тітки Зіньки не забудь, відвідай Катерину. Вона, напевно, щось тобі допоможе». Відповідь Володька вже невиразна. Він вже на звороті дороги. Ще хвилина, і його заступили стрункі молоді смеречки. Мати дивиться. Піскова дорога і смереки перед нею, а більше нічого. Повернула коні і від'їхала. А Володько вже сам. Ліс і тиша. Лише час від часу проходять якісь святочно одягнені люди. Вони кажуть «Дзінь добре» і питають Володька, куди він іде. Володько відповідає одним словом. Немає часу на розмови. Він думає. Але все-таки Володькові приємно йти. Як колись, так і тепер йому приємно, коли починається щось нове, невідоме. Згадує всіх рідних та знайомих у дермані. Ноги м'яко ступають по сухому піску. Шелестить під ногами опалий лист. Дорога спускається вниз.
Йде, йде, йде. Дерева не рідшають і не густішають. Велетенські їх стовбури поволі пересуваються перед очима. Ззаду чути голосне вйокання. По часі Володька наганяє підвода. Маленький драбинячок запряжений гнідими шкапенятами. Шлеї, віжки і все, що на них, портяне. У розбитій їх гриві реп'яхи біжать підтюпцем. На голій дошці драбинячка, звісивши через щаблі ноги, сидить дядько. На ньому палаткові штани і австрійські військові черевики. Володькові хотілося попросити, щоби підвіз, але шкода розставатися зі своїми думками та самотою. Ноги ще не болять, і хоч дорога ще далека, але і часу шмат добрий. Ах, краще хай собі їде. Але дядько не так думає. Він цікавий, що це за мандрівник такий з торбиною на плечах та палицею в руках. Порівнявшись з ним, притримує конята. «Дзінь добрий! А куди, хлопче?» – питає високим викриком. «До Дерманя!» – просто відповідає Володько. «Ого! То ж то буде далеко? То ж то десь он туди, аж за мости. А ти ж звідки?» Володько відповідає одним словом. Дядько цікавиться далі і довідується про все. Він дивується, що батько пустив такого хлопця в дорогу. «Он там, коло мостів, знов чоловіка вбили. Теж часи настали. Просто вбивають, та й годі». «Мене не вб'ють», – каже Володько. Дядько галасає на цілу губу. Володько йде при возі. Нарешті дядько спохватився. «Пробач», – каже. «Нема на чому сісти, але як хоч примостись отам на лютрині. Все-таки трохи під'їдемо. Я тут недалеко, верстов 2, з Гісерни». Володько сів спиною до дядька і звісив ноги назад. Приїхали до Гісерни. Дядько лишився, а Володько посмаляв далі. В полудень досягає Зеленого дуба. Це половина дороги. Відпочив і підживився. Тут починається справжня Волинь. Там зі саду, за лісом, ще Поділля. Інші люди, інші краєвиди. Спереду Волинь. Сувора, тінна, стара земля. Люди більше похмурі, менше говіркі, але дебеліші, рівніші і охайніші. Села кращі почнуться. Ось тільки минуться піски, почнуться хмельниці, плантації цукрових буряків. Більше критих залізом хат, менше соломи. Володько чує цю землю, бачить її красу, її радість і горе. Він наближається до того місця на землі, де вперше побачив світло сонця та відчув першу радість життя. Зате ціле його єство повне вдячності до цього клаптя великої своєї батьківщини. Довга, тяжка дорога. Надвечір ноги відмовляються йти. Торбина стала значно тяжчою. Кілька разів відпочивав і аж поночі опинився на дерманських полях. Але ноги мов дубові. На щастя, вітер зірвався і попихає його в спину. Через темноту збився з дороги і замість на Запорожжя попав десь на Тихонці. Довго лазив по чужих городах і дражнив собак. Нарешті натрапив на якусь хату, де ще світилося. Там, мабуть, були гості. Щось пили, їли, гомоніли. Володько застукав у вікно. В темних дверях сіней з'являється дядько. «Ти, стало бути, як? На хрестини?» – питає дядько, не бачучи Володька. Він хитається і тупціє, ніби стоїть на гарячому. Володько починає вияснювати, чого бажає. Голос його за довгу дорогу ослаб, і дядько довго не може розібрати, чого той хоче. «Ага!» – нарешті зрозумів дядько. «Так ти, стало бути, зі Скубентів?
Ти, значить, вовче, так сказати, до нашої семінарії в образування йдеш? Правильно, хорошо. А може, чарку горілки? Хороша я. Первый у нас самогон. Последняя новость сезона. Понімаєш? І він сплюнув через поріг. Так і ні? Ну так. Гануню! Гукнув він до хати. Покажи йому навпрошки, щоб махнув отак через Займиська та під гору. Там буде видно. А ти ж пробач, чий будеш? Яка твоя личність і фамилія? О, Матвіїв! Отого, що у Телявку вибрався? По чому не знать? Знаю. Так ти сам його на коренок? Це тобі от і на. А я думав, яка очмана по вечорах шляється, а то аж із Телявки. Гануню! Підняв він голос. А покажи йому та виведи. Це ж Матвіїв. Він до Єлисея Гуци прошкує. Просто з Телявки 50. Диви, верстов учухрав. Гануня нарешті з'явилася. Провела Володька над долину і показала, куди йти. До дядька свого прибув Володько аж пізно вночі. Ледве достукався. Не хотів їсти, скинув зі себе верхню одіж і зовсім знесилений ліг на тапчані спати. Рано на другий день Володько прокинувся, а вставати не хочеться. Ноги його попухли, лежить, протягається, вслухаються до болю в них. День ясніший від вчорашнього. За вікном вітер похитує гіллям горіха і шкрябає ним об бляшану стріху. Після встає, снідає, оповідає останні новини з Телявки. По сніданку рішає відвідати школу. Виходить через затильні двері на садок. Сливи обсипані синіми соковитими овочами. Яблуні ледь витримують свій тягар. По листі розлита холодна роса осені. Володько йде вниз через Мотрин садок та Ляшеве Займисько. Старі косаті берези ряботять жовтавістю, і час від часу з них зсипається кілька золотих лусочок. Сходить вниз, іде берегами до монастиря. Під монастирем ставок з острівцем посередині. На острівці та навколо ставка старі осокори. З їх листя капає роса і по гладенькій, чистій поверхні ставка викреслює рухливі кола, що швидко збільшуються, взаємно перетинаються, добігають до берега і там никнуть. У воді відбивається синє небо з ковтунястими хмарами. З осокорів спадає лист, падає на хмарини і, здається, разом з ним пливе під берег. Володько йде далі. Ось подвір'я школи, кілька великих дверей. Коли б Володько знав, у котрі з них входиться, то він одразу б увійшов. А то став і вагається. Острах його бере. Він ще ж ніколи не входив у такі великі двері. Хто зна, що там за люди за ними? В кожному разі не такі, щоб Володько почувався перед ними гаразд. Він приготовив своє свідетельство і шапку зняв. «Ну, Володьку, сміливо вперед!» «Добре!» Він одважився, виходить по кам'яних сходах, відчиняє великі, білі з мідною клямкою двері і входить у коридор. Школа вже почалася. Тільки що скінчилася перерва, по класах гудуть школярі. Коридором біжать до класів учителі. Коло вікна стоїть священник і розмовляє з молодим кучерявим у галіфе панком. Священника Володько знає. Це ж дерманський батюшка. У нього на устах вічно насмішкувата міна. Здається, він не розмовляє, а кпить. Володькові не хочеться самому підходити до батюшки, але той помітив його. «А тебе чого?» – питає Володька. Володько ніяковіє, цілує батюшку в руку,
подає своє свідоцтво і каже: «Я, батюшка, хотів би записатися до школи. Нашу школу я вже скінчив, і ось тут свідоцтво». І батюшка, і той другий у галіфе розглядають свідоцтво. Володько стоїть, мов на шпильках, і йому здається, що саме тепер важиться його доля. Батюшка перечитав і каже: «Так, а ти чей?» Володько сказав: его тот Матвей, что в Телявку выехал. Знаю. Ну, а как? Есть там у нас какое место?» Звертається до кучерявого панка. Той хитає головою. Володько запирає дихання. «Нет мест. По 3 на партах сидят», – заявляє панок. «Господин учитель», – просить Володько, – «я так далеко йшов. Ми були з татом перед 2 тижнями і нам сказали, що школа аж за 2 тижні буде». «Это да. Но теперь нет места и конец. Нет. Понял? Иди себе домой». «Нет, нельзя. Школа переполнена», – заговорив батюшка. «Слышишь же, что нет места?» Після цього батюшка і кучерявий панок підходять до класів. Володько залишається сам на коридорі. На душі в нього тягар. Він зовсім не допускав, що і тут можуть бути перешкоди. Сказали: «Йди додому і кінець». Добре їм казати. Стільки років жив цією думкою, а тепер іди і кінець. У класах іде навчання. Які щасливі там сидять хлопці. Володько не може їм не заздрити, але ж він ніяк не може вертатися додому. Що скажуть тато, знайомі? Скажуть: «Ну от, пішов. Поставили його там на екзамен, а він тобі ні бе, ні ме. І прогнали». Володько стоїть коло вікна. Не піде звідсіль. Обдумує, що має сказати тому вчителеві, щоби він його зрозумів. Бо ж він не розуміє його. Не може ж так бути, щоб не було там якогось одного місця. Він буде стояти. Він невеликий пан і з приємністю перестоїть тих кілька годин навчання. Не може ж він, ніяк не може він вертатися додому. Година довго тягнеться. Володько стоїть і сподівається. Надія не покидає його. Він хоче. Він неймовірно хоче. Він знайде яке слово, і ті зрозуміють його. Нарешті дзвінок. Година кінчається. З класів виходять учителі, а за ними роєм сиплять школярі. Володько переймає батюшку. «Ти ще здесь?» – питає той здивовано. «Ступай домой, нет места, и больше нечего говорить». І батюшка пішов. Він навіть не хоче з ним говорити. Всі вчителі також не звернули на Володька ані найменшої уваги. Володько відходить. Та сама дорога, але він не помічає вже ні ставка, ні осокорів. Йому боляче. Не розуміє, чому люди такі недобрі. Він так мало собі бажає, а вони і того йому не дають. Дома не сказав нічого дядькові. Порішив піти ще завтра, а може якраз приймуть. Але і завтра не помогло. Батюшки вже не бачив, але й інші навіть не хотіли Володька чути. Прийшов додому і хоч не хоч, а розказав дядькові. «А ти ж їм сказав, що пішки аж з Телявки йшов?» – питає дядько. «Певно, що сказав». «А свідетельство своє показав?» «А що ж, певно». «А чому ж ти не попросив добре?» «А хіба ж я не просив? Ще як? Нема, кажуть, міст і все». Дядько Єлісей далі не питає. Він міркує. Володько міркує також. Обом їм невесело. Після дядько каже: «Ну, пожди. Завтра ми обидва з тобою підем. До самого архімандрита.
Серце Володькові підскочило. Надія, мов блискавка, знов мигнула на його захмареному небі. «Добрий дядько. Ні, що не кажіть, а Володько таки в щасливий мент народився. Всі за ним. Хай там ті ще почекають. Ми побачимо, хто переможе». А дядька він завсіди любив. У них короткозорі очі, але вони багато знають. Кожної вільної хвилини у них завжди книжка в руках. У війську унтерцером були. Татар вчили, і з ними татарської мови навчилися. Вони люблять співати. І кепесті чекерган, і барчак тукарган, і кузук утарган, матербуй із семінга. Оповідають про старе, про князів та генералів. Щось неприємного, скорбота якась чи що. Дядько напівповажно, напівжартома питають. «А чи знав ти, князя, Ашкінази?» Володько всміхається, і йому знов добре. Нема смутку, нема горя. А коли і є, не треба перейматися ним до глибини. Перш за все пошукати можливості до виходу з тяжкого становища. На другий день дядько натягає свої нові, ще з передвоєнного корту штани, взуває вояцькі чоботи, не менш від штанів історичного кашкета, бере улюблену свою сукувату палицю і обидва з Володьком ідуть до монастиря. Приходять. На монастирському подвір'ї спокій. Увійшли до будинку, де живуть ченці, і запитали, кудою зайти до архімандрита. Їм показали довгий темний коридор. З обох боків багато дверей. Широкі, старі сходи провадять на другий поверх. Там показали їм одні двері. Єлісей відчиняє їх і бачить, що за ними ще одні двері. Увійшли. Опинилися в помешканні архімандритового келейника. Це блідий, зі синіми на скронях жилками хлопчина. Він вічливо привітав гостей, просить сідати і зачекати. Його преподобіє зараз прийдуть. Чекання. Невеличка келійка. Стіни закопчені. Чорний образ Христа в терновому вінку і якогось єпископа, подібного на Миколу Чудотворця. Пахне карболкою. Володько зітхнув. Дядько подивився на нього і моргнув рудуватою бровою. Не журися, мовляв. По короткому часі двері раптом відчиняються і входить архімандрит. У чорному, високий, стрункий, подібний до Христа. Він одразу подобається Володькові. Ясні, хоробливо блискучо сині очі. Борідка каштанова, клинцем. Такої ж барви довгі коси, розділені посередині виразним проділом. Володько з дядьком підходять під благословення. «Ну, гості мої, кажіть, що вас направило до мене», – заговорив архімандрит. «Ваше високопреподобіє», – зачав дядько, – «оце прийшли ми до вас просити, чи не могли б ви з ласки своєї допомогти нам примістити оцього хлопця до школи при семінарії. Це є син мого брата. Живе у Крем'янецькому уєзді, 50 верстов звідси. Прийшов він таку путь пішки, а школа не приймає його. Має добре свідетельство». Архімандрит глянув на Володька, підійшов до нього, поклав свою руку йому на голову. «Ну, – каже він, – бачу, що він дуже хоче вчитися. Добре. Я переговорю з управителем, а ти завтра приходь туди». Володько ожив. Ці кілька слів вернули йому віру в справедливість. А також він певний, що є радість велика, тим більша і яскравіша, чим темніше її тло і чим тяжчий шлях до неї. Вийшовши від архімандрита, Володько до цілого світу сміється. Радісно йому. Так багато стало простору і так весело світить велике сонце.
Ах, як приємно ступається по такому просторому світі. Йдуть дядько і він. Як мало треба було, щоби зробити їх щасливими, щасливими в повному розумінні слова. На черговий день Володько вже у школі. Учитель, той самий у галіфе, показав йому його місце. Школярі, що сидять на тій лавиці, не хочуть, щоб Володько коло них сидів. Їм і так тісно. Володько притаковився зовсім на краєчку лавиці. Йому все одно. Йому не треба багато місця. От краєчок один і досить. Зате він слухає виклад. Говориться про слов'ян, про їх племена. Перед кожним учнем невеличка книжечка в червоних політурках. Шкода, що Володько не чув усього спочатку. Ці вже другий тиждень учаться, але не біда, головне – переборене. Володько все-таки переборов, досягнув свого. А тим часом оповідається, як слов'яни йшли до варягів, як просили їх: «Земля наша велика і обильна, но порядка в ней нет. Приходите, княжите і владейте нами». Володько уважно це слухає. В його уяві постають нові образи. Починає знайомитися з минувщиною свого краю. Проходять дні, Володько вчиться. Пізнає, що найкоротше віддалення між двома точками – це проста лінія. Довідується про пасати, мусони, бризи, рюрики. Усе нове, все цікаве, усе пориває за собою. Ціла Володькова увага там, у книгах. Забув за поле, за свої коні. Лиш час від часу пригадує собі дім і журиться, що то робить хворий батько. Товариші все ще не приймають його до свого гурту. Нічого. Вони ще не знають Володька. Як вони можуть так скоро пізнати його? Почекайте лиш, дайте оглянутись, знайти себе. Дайте йому можливість врости в оточення, навчитися сміливо ступати по широких залах голосно і одверто вимовляти слова, яких є повні уста, але яких не пускають назовні скромність, непевність, сором. А тоді знов розгорнеться Володько, і всі побачите, що ви помилилися. І так сталося. Володько швидко вростає у тверде середовище школи. Першим відкриває його вчитель, той самий, що не хотів його прийняти. Після першого запиту на лекції Володько виходить із честю. Другий підкреслює його вагу. Третій зміцнює і закріплює її. Сусіди, перший Володимир Галабурда, другий Леонід Товстий, що не вимовляє літери «р», м'якшають, рохманіють. Вони ще, правда, величні і недосяжні, але погляди їх час від часу спадають із недосяжної висоти і на Володька. Решта товаришів також наближаються до нього міліметровими кроками. А Володько все росте, все ширшає. Ось він вже і ступає сміло. Якоїсь суботи достукується до бібліотеки. Там повно книг, і Володько може їх читати. Просто бери і читай. Скільки хоч читай. Майн Рід, Жюль Верн, Марк Твен. Боже, скільки тих чудернацьких назв. Які дивовижі, які чудесні краї, які люди. Хіба ж можна жити отак і не спробувати зробити мандрівку на місяць, познайомитися з чудесним капітаном Немо, об'їздити з ними усі бігуни попід морями і океанами? А хіба ж не золоті приятелі Том Сойер та Ген Фін? Хіба не розкіш проїхатися з ними по повних водах казкової Міссісіпі, пережити стільки дивовижних пригод, здобути великі скарби? Так, розкішно, гарно, чудесно. Добре погрузнути в таке життя, жити ним і ще раз жити.
гристися з потворами, поліпами його глибин, збагачувати себе скарбами найглибшого його дна, захованого там колишніми мандрівниками, рости, ширшати, знати всі сміхи, всі болі, всі розкоші душевного прагнення, що не знає тих меж, за котрими вже не знайшлося б нічого, що притягало б людську цікавість. Революція росте. Смутні вістки долітають із далекої півночі. Аврора, Смольний, большевики – назви, що якось ширяться, ростуть, хвилюють мужиків. Земля і воля – усе народові. Поміщицькі землі без викупу. Так, без викупу. За що кров проливали? По 10 десятин на душу. Мов буревій летять домагання з душі мужика. Встав, оглянувся направо і наліво, підозріло зиркнув. Можна. Так. Слобода. Скрізь слобода. Ось ліси віковічні якоїсь княгині, що живе десь у Парижі. Он сіножаті, поля, двір. Підходь сміло, закладай пилку під товстючу сосну, вали її і при до себе. Маленький чоловічок з розкосими очами осідлав імперію, пхнув на неї всі підземні сили. Розгойдався мужик, запінився люттю робітник. Солдат повертає цівку рушниці, гарматне гирло в обличчя родини. Зіркаті очі, засмальцьовані тупі носи. Стискаються кулаки і кривляться, в лють покусані сині уста. А в Києві дід Чорномор зручною рукою кермує нервовою сектою щирих. Грибами ростуть вони у спілки, союзи, комітети, ради. Зібрання, засідання, палкі слова, патлаті голови, звіти, привіти. І поплили на села перші оголошення. Ось і в Дермані на брамах Приходської церкви на липах коло Яни з'явились вони на барвистому папері і мовою промовили. «Українці, увага!» Хто такі українці? Звідки вони взялися? Далой! 4 роки з одного котілка їли, і тепер відділяється. Не желаєм, сукіни сини, під мужика підшиваються. Правильно, далой! Володько ходить до школи в товаристві Климового Петра. Обидва однолітки, сусіди, ще малими дітьми разом бавилися. Володькові кепсько. З дому ніяких вісток, а тут сталася прикрість. Нема білизни, розлітаються чоботи. Дядина вже нарікати пробує. У найбільш прикру годину, коли берегами, кудою треба ходити до школи, вода, мокрий сніг, Володькові чоботи зовсім добрі, перешиті з Василевих, ганебно зраджують свого володаря. Ось квапляться хлопці до школи. Володько навмисне підкульгує на праву ногу, бо відчуває, що підошва зовсім відмовляється надалі триматися свого законного місця. Гарна це година. Володько любив, коли олов'яне небо заложить ціле склепіння, з якого виринають і легко спливають донизу лапаті рушинки. Вільхи стоять непорушно, мов птахи, що наслухають якусь небезпеку. На землі росте білий килим, що ліг геть скрізь. Море не море, гора не гора. Он там килим промок, і видається, ніби там розлив хто рідкого олова. Там он зовсім чисто і м'яко. Зайдіть от собі, сядьте отам під вільхою на кіпчику. Сядьте, посидьте, послухайте, як тихо торкаються сніжинки сніжинок. Але Володько з Петром не мають на це зовсім часу. Вони ж квапляться. Западенні перелази. Скачи по них, мов скажений собака. «Стій!» І Володько лайнувся.
Клята підошва, брудна і мерзенна, з погнилими дерев'яними штифтами таки відлетіла. Он лежить чортова паскуда і кпиться з Володька. Червоні пальці ноги і собі вигулькнули з розквашеної онучі. Ага, он якраз верба, і під нею зовсім добре можна собі присісти. Володько і сам бачить те місце. Іде, сідає, стягає чобіт, розмотує онучу. Нічого не лишається іншого, як видерти з онучі страпка та добре загнуздати чобота. Що ж іншого робити? Петро не хоче чекати, але скорше. Чорт зна, які погані чоботи носить той Володько. Через них приходиться спізнитися до школи. І спізнилися. Учитель уже в класі. Он сидить за катедрою. Розстелив свій журнал і перекликає учнів. Моє поважання, панове спізняйки. Ну, почекайте сідати. Постійте собі он там. Хлопці стоять, усміхаються. Володьків чобіт бажав би десь провалитися краще крізь землю, ніж тут на очах усього класу стирчати. «Ну, на місце!» – сказав учитель. «Гаразд». Хлопці з приємністю сідають на свої місця. Після лекцій співанка. Семінарія готує виставу Наталку-Полтавку. Зразкова школа бере також участь. Карпо Пилипович утворив хор і думає виступати також. Володько всіма силами намагався попасти в хор і попав. Ось він уже в хорі, співає зовсім молодечим тенорком. Сьогодні він все ховається за спини своїх товаришів. «Довбенко, стань спереду!» Гаразд. Довбенко стане, хоч це йому зовсім мало спричиняє приємності. Клятущий, щоби він згорів, чобіт увесь час розповзається, незважаючи на ніякі спини. Стоїть Довбенко і співає «Стоїть гора високая». Сумний і одночасно веселий мотив. Гора, гай, річка сріблиста і верби, напевно, такі, як там у Лебедщині, що позвішували довге віття до самої води. До тебе, люба річенько, ще вернеться весна, а молодість не вернеться. Так, неухильна правда. Радісно і приємно бути молодим, здоровим. Що значить яка-небудь маленька прикрість? Коли роздумати як слід, то це щось зовсім непомітне. Гурток співаків, дзвінкі, сильні голоси, і між ними Володько за своїм також дзвінким голосом. І радісно йому так жити з малими прикростями і з великими приємностями. Дома того самого дня Володькова прикрість щасливо кінчається. Дядько сам оглянув чобіт. Ого! Ардема, хіджіма! Він, видно, хоче кепести чи кірган. Майн лібер гот. Нема іншої ради, як викинути його на вишки, і хай там спочиває. А знав ти коли, як граф Рум'янцев там сражався, князь Потьомкін там разив? Нічого, Владимир Матвійович, ми тобі зараз чобіток антіпікіс винайдем. Пішов до комори, пошпортався деякий час там і виніс чобіток антіпікіс. Дивись, яке бульдо! З-під самого Луцька привіз, як їздив до окопів. До нього, мабуть, і пара була, та десь стратилась. Якийсь покійник австріяка в ньому землю нашу топтав. А дивись, яка підошва. Як сталь. І цвяхи ще всі, га? Якраз на праву ногу. Взуєш і будеш Франт Іванович. Другого ранку Володько дійсно Франт Іванович. Офіцерський бахматий мундир, посріблені гудзики, спряжені ходаки, правий тупоносий дебелий,
лівий гостроносий, делікатний. Але до школи можна йти. Можна буде і на спектаклі Наталка Полтавка гульнути. Що можна до цих слів додати? Терпелиха, Возний, Петро, Макогоненко, Наталка. Скільки турбот, біганини, сміху і смутку наробило це ім'я. Семінарія гуде, ворушиться. По залах, коридорах ревуть співаки. У головній залі будують поміст, лаштунки, вішають завісу. Здоровенне полотнисько. На нім луг, левада, річка з лілеями і похилі високі верби. Далі копиться сіна, молодиця з граблями на плечах. А ще далі хатина зі соняшниками, рожами, плотом і горщиками на кілках. Стовп синього диму зводиться з комина хатини і сягає попелястих, мов ягнята, розсипаних по блакиті хмарок. Україна. Така вона. Такою чують змисли її мешканців. Тепло, запах, велетенська тиша спнята в барвах, тонах, дужим сонцем. Володько все більше і більше відкриває оті широкі лани, оті левади, оті особливі хмари. Починає навіть розуміти матнисті штани, кресаті брилі, косники в білих вишитих сорочках. Ні в Дермані, ні в Телявці, ані ніде в околицях так не ходять. Але це нічого не значить, що й там, на справжній Україні, де козаки, Січ, де Дніпро з плавнями і порогами, так не ходять. Там справжня приваблива Україна. Хочеться наслідувати її. Він з приємністю буде вважати себе українцем, мешканцем такої чудесної землі. І також приємно йому, що вибрали його до хору. І тут він не останній. І тут він братиме чинну участь у такому гарному ділі, як вистава української комедії. Вийде на поміст, буде звідтіль дивитися на всіх людей, співатиме, подивиться, як є за лаштунками, все огляне, затямить і іншим тим, що ніколи такої штуки не бачили, розкаже. В суботу генеральна репетиція. Зала вже повна. Чекання. Річка, верби, хата зі соняшниками підноситься і никнуть під стелею. Виринає гай, криниця. І верби знов з'являються, а під ними дівчина з відрами. Наталка. Байдуже, що то передягнений першокласник Буцманюк. Кому прийде в голову божевільна думка сумніву, що це не справжня, страдаюча великим коханням Наталка. Байдуже, що голос їй не зовсім дівочий, штучний. Хто не хоче чути, чого не треба, не почує. Вона співає так жалісно, що серце мліє. Навіть чути, як вітри віють і дерева гнуться. Возний. Ха-ха-ха! Який рудий! І фрак його такої самої барви. На голові дивацький капелюх, штани картаті з червоною хустиною, що тиліпається ззаду в розрізу фраку. Ловко, теє то як його, чудесно, луснути з усміху можна. Сам дідько не видумав би кращої дивовижі. І палиця геть чисто, рихтик до всього лицює. Навіть табачниці не забули дати йому, бо хіба без табачниці міг би обійтися такий чепурний панок. А Макогоненко? Ой, Господи! Свита, червоний пояс, вуса. Справжній дядько Гапон. Коли вертається з трактиру до своєї куми Килини Підпідьомчихи. Ну ж втяле. Басом таким реве, ой під вишнею. Возний табаку нюхає та слухає і сердиться, що теє то як його Наталка щезла, а замість неї оцього навіженого принесло. І терпелиха.
Тітка-мироносниця така примиленна. Це ж Трохімчук, їй-богу, він. І плаче капосник, мов справжня мати. Голосок такий, ех. Петро зі щоками, мов огонь. Шапка смушева і вусики, мов у князькового сина, отого відомого, що всім дерманським франтам шиє найкращі галіфе і френчі. Це ж театр, це ж той поміст, на якому ще і ще раз виступають дивовижні люди далекої Полтавщини. Виступають і обдурять невину чудесними своїми скорботами, викличуть хвилювання, вичавлять вогкість на очах і справді щирий сміх. Після йдемо далі у світ, а вогкість очей, сміх і навіть запах картини несемо зі собою. О, напевно, радісно буде згадати ті постаті в дні, коли прийдеться робити звіт прожитого. Володько вже не потребував би більше дивитися, і так затямив кожне слово, але все-таки пішов і другого дня. З приємністю пішов. Причепурився, як міг, ваксував свої чоботи до блиску. Він же виступає на сцені. Про це знають усі, і всі знайомі будуть на нього дивитися із зали. Зала убрана. На стінах Шевченко, Франко, гетьмани. Перший раз жовто-сині прапорчики з'явилися. Володько он далеко ззаду в самому куті перетакувався. Він ще раз, поки не покличуть його співати, переживає трагедію Полтавки. Зала набита. Пані наїхали зо всіх околиць. З Мізоча, з Верхова, з Гільча. Білі такі, прозорі. Цвітуть по залі, мов лілеї. Особливо он там, далеко спереду, на тих червоних, позичених у директора плюшевих стільцях. А тиша навколо велика. Володько оглядається навколо в своєму куті. Спинається на пальці, щоб якось і собі кинути погляд на сцену. Ось близиться до кінця. Завіса падає. Зала зривається, клекотять оплески. Затремтіли спітнілі стіни. Володько бочком протискається допереду. Вони виступають. Карпо Пилипович, вилизаний у своїх галіфе-еропланах, бундючно шикує своїх хористів. Готові. Хор стоїть непорушно і чекає, поки підніметься завіса. Володькове серце чітко стукотить. Карпо Пилипович дає знати, і завіса полопотіла догори. Володько не бачить ні зали, ні людей у ній. Він дивиться просто в рот Карпові Пилиповичу, який відчайдушне розмахує руками. Пісня виходить значно гірше, ніж було на співанках, але по скінченні чорне провалля спереду вибухає такою тріскотнею, що Карпо Пилипович, нашвидко відкланявшись, завдає тон на другу пісню. Це вже ліпше. Володько починає відчувати себе. Щось 2 рази поворушив навіть головою. Помітив також, що в чорній прірві перед ним повно облич. Кінець. Гураган оплесків. Завіса рішуче відтяла з-перед очей залу. Хористи виходять. Вони можуть собі йти додому, щоб не заважали публіці при танцях. Жорстока несправедливість. Вони навіть не мають права подивитися, як танцюють. На залі гримнула оркестра. В'язанка пісень Давидовського надає всім крила, підносить. Публіка виходить і розливається по фойє та коридорах. Тут знов щастя всміхається Володькові. «Гей, там, хлопці!» – гукнув Карпо Пилипович. «Стільці зносите!» Чудесно! Хлопці кидаються зносити стільці. Вони ще не зовсім зайві, а там, мовляв, побачимо. Можливо, якось замітаються в юрбі, і хто там на них буде звертати увагу. Володько щасливий неймовірно. Власними руками торкається ще теплого вишневого плюшу.
Ах, яка божевільна насолода носити ці стільці! Бігає, гримонить кованим чоботом і, видається, ніби на одній нозі гицає. І ось зала чиста. Одні Шевченко, Франко і черга дрібніших, пануючих по стінах. Шевченко суворо ловить на мушку погляду кожного, ніби продивитися його хоче. Франко байдуже і абстрактно поверх усіх дивиться. Жовто-сині прапорчики, мов екзотичні метелики, почіплялися кутиків їх рямців. А посередині великої стіни владною і певною мовою твердить плакат: «Встане Україна і розвіє тьму неволі». Але, хлопці, Володьку, в кут! Робить наступ струнна оркестра. Ось вона увійшла, розмістилася, раз, два, і бризнув вальс. Залу заливають, заповнюють. Навколо мигають серпанок, плечі, коси. Володько тиснеться в кут. Коли б тільки розпорядник не заглянув сюди. За своєю звичкою він, напевне, не захоче зрозуміти Володька і лишити його в спокою. А тут за спинами людей він зовсім непомітний. І нічого такого кепського не станеться, як він і собі послухає вальса та полюбується, як оті шалені люди крутяться. А тут йому зовсім вигідно. Він і не думає лізти на презент, отуди, допереду. Хто хоче, то і звідсіль все побачить. Само собою. А зала живе. Музики розгойдують дунайські хвилі. Ходором пливуть пари. Приємно, радісно. Володько бачить це уперше у своєму житті. Гордий, що може це бачити, що пробився через мужицьку гущу до ясної, залитою музикою зали. І хоч він тут не яка вже важна персона, одначе не важно йому грати якусь там персону. Важно бути тут, бачити, чути, пізнати розмах життя, щоби після роздумати над тим, розповісти матері, своїм товаришам з тилявки, розбудити й у них бажання підніматися знизу до верхів, де так радісно, просторо і ясно. І мимохідь згадав хатину свою, матір, батька. Забули його, не їдуть. А хто його знає, чому не їдуть? Бачить виразно батька, як той лежить вкритий старим кожухом і дивиться у стелю. В очах докір. Це Володькові. Це він, невдячний син, кинув одинокого і недужого батька, а сам отут розкошує по балах. Хто ж там тепер молотить, хто воду носить, хто порається з худобою? Катерина. Коли б хоч Василь скорше вернув. Ах, той розпорядник. Таки помітив. І хочеться йому по всіх закутках лазити та турбувати чесних глядачів, які ніякої не роблять шкоди. Додому, додому, хлопці! Спать пора! Теж опікун який знайшовся. Хоч не хоч, а відходити таки треба. Онде і Карпо Пилипович такою собі іжицею поглядає. Щастя, що вчепилася йому до руки якась брюнетка. Копиця чорнізного волосся, горіючий червоний бант на ньому. Він прилип до неї, блискучі зуби, сміх. Він, видно, зовсім забув за свої іменники та прикметники. Володька і спілку далекого кута попрохали опустити залу. На дворі падає густий лопатий сніг. Багато саней, повкривані дергами коні. Через широкі вікна рветься назовні яскраве світло з не менш яскравими тонами оркестри. Під вікнами купи воячні нижчих чинів, що кількома поверхами стоять, шкірять зуби і лаються. На них вергає густо освічений сніг, що поволі розтає. Неба зовсім нема. Зникло в безмежному сіро-чорному просторі. Тепло і радість поволі залишають тіло,
яке грузне в холодну, зледенілу ніч. Революційна ніч – напружена ніч. Ген там навколо в цьому снігу і мороці живуть революційні люди. Вони зазначують своє існування стрілами, які чути зо всіх боків, бо кожний, хто приходить з війни, приносить із собою вінтовку. Стріляють куди попало, навіть ніч не робить їм спину. На горбаях чути спів. Розпучливий голос виспівує коробочку. Чути п'яний, хворий спів. Чути, як гуде той голос надмірним болем, ніби це голос раненого звіра. Навіть вільхи на лузі стоять напружено і жахаються. На повіки очей падають сніжинки, розтають і лишаються з них малюсінькі краплини води. На щоках збігають холодні потічки. Хлопці йдуть мовчки швидко під гору. Володькові чоботи кляпають на ногах. Це є ляшове займисько. Того самого ляша, що повісився і що часто переходить дорогу, коли хтось іде сюдою вночі. Але нема часу думати про ляша. В голові безліч інших думок. Хлопці вибігають нагору. Ось і садиба дяка. У вікні великої хати видно світло. Так пізно світло, думає Володька, приходить до хати. В кухні обтрусив із себе сніг, він же знає, чому так пізно світиться. Он мама сидять на тапчані під гарячим бугаєм. Примітка. Бугай – груба піч. Ноги підгорнули під себе, а великі їх чоботи недбало стоять коло тапчана. «Ах, ти мій шмаркачу!» – першою заговорила мати. «А де то ти по ночах лазиш? То ти так вчишся?» «Ви приїхали?» Не то здивувався, не то особливо зрадів Володько. Підійшов і поцілував у руку. «То він, чуєте, кумо, на приставленні був. У семінарії у нас усе приставлення йдуть», – пояснює з печі дядина Одарка. «А тато де?» – питає хлопець. «Не може він, мало зводиться, щось йому в боку. Певно, то граната наробила, совається в постелі». «А ви самі приїхали?» «А хто ж мав приїхати?» Так прикро. Забув і за чоботи. «Що ж є татові?» «Перед Дмитром, – продовжує мати, – якось звівся. У клуні стріп вітром знесло, і лиха година надала йому полізти на таку височ пошити стропа. Господоньку святий, як зліз, кричма кричав, за спину хапався. А коли б тобі хоч що сказав, а то ох, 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 і зуби заціпить. Господи, Боже мій!» Володько стоїть, ніби кам'яний. Ніхто не скаже, що то не батьків син, хоч і подібний на матір. Ні один м'яз його обличчя не ворухнеться, хоча в очах бачить він батька із заціпленими устами і чує виразно його охи. «Ну, а хто ж на господарстві?» «Взяли якогось галицияна з пленних вуйка Павла. І Хведот, і Василина до нього, як до свого. Ходив у поле, дещо заволочив, дещо попорав. Тепер коло хати совгає, сеє, теє, шкорпає на дворі. Святе письмо читає, на картах ворожить і все червоний дощ пророчить. Каже, впаде червоний дощ, що буде подібний на кров. Криваві ріки, каже, потечуть. До чого він ото торочить, один Бог знає. Кажуть, він з ума зійшов. Але чоловік трезвий, і грамоту знає, і робить потрохи на харчі, як то кажуть. Привезла он тобі шкорбуни. Сама у зінька замовила. Наказувала, не зробіть, чуєте, малих, хай ліпше більші. Чи то онучу добре взуєш, чи що.
Завжди чобіт не має бути, як то в жежлівських міських, ніби їх ото прилив на ногу. А прийдеться взути чи розути, то мучиться, рве взуття, пручається. Але ж, мамо, вони величезні. Нічого, зате взуєш онучу суконну. Не бійсь, не померзнуть ноги. Далі Настя оповідає, що до них знов якийсь обоз приволікся і став у селі. Всі москалі збунтувались, кажуть «Далой війну!» Кидають усе, геть чисто все. Коні, вози, ну геть усе, як було. А самі хто знає, куди розходяться. Найгірше оті коні, Господи! Що та бідна худібка такого зробила? Вигнали їх на поля, ніби собак. Ідіть собі. А худоба гарна. Приходить москаль до нашого. Купі, дід, лошадь. А скілько? Каже, дай бутилку самогону і бері. Наш 2 купив. Не хотів даром. За кару кобилу 20, а за, як то каже Хведот, киргиза 60 карбованців заплатив. А Боже, що то було за лихо? Тиждень кониська на ноги не вставали. Але поправились. Ось і сюди ними присунулась. Цілий день плужилась. Все хода, вечір застав мене на мостах. А поки доплужилась до Дерманя, мало не на північ. Ох, біда! Отак, люди мої. То се, то те, і ніяк не можна було зрахатись. Думаємо, матінко Божа, та воно ж там і без сорочки, і без чобота, і хто знає, хто йому їсти дасть. Ну, коли вже він у нас, вставив дядько, то біда невелика. Ми так і гадали, що там у вас не все в лад іде. Володько слухає матір, взуває свої нові чоботиська і шкорбає по хаті. Радий і сумний. Якось би хотілося не так. Хотілося б по-людськи. Хотілося б на себе щось кращого надягнути, як у інших хлопців, які мають усе на себе приміряне, все акурат. Довго ще гуторять, міркують і кладуться. Володько лягає на лаві під вікном, бо на його тапчані лягає мати. Укривається він маминою бекешкою, бо під вікном студить. Лягаючи, мати довго молиться Богу. Після ще довго в темноті розпитує сина, що та як. Хочеться їй знати все, та й батько, либонь, цікавиться. Лежить ото, щось набреде на думку і запитає: «Ну, а як то там наш скубент? А ти, дитино, не дуже то до отих безбожників прислухайся. Ото на днях вернувся Корній Еттоїв. Наївся, кажуть, ляшні, встав і навіть лоба не перехрестив. А Хома встав і каже: «А то що? Турок ти, чи що? Не бачиш он образа, ікони святої? Плюю на вашу ікону». Так, чуєш, дитино, і сказав. Уляна, як почула, то їй сердешні руки і ноги потерпли, і язик занімів. Хома за Поліно, і Поліном, і Поліном. Та по Корнієві, той занагая. Боже святий! Батько ж наш не раз читав колись: «І постане син на батька, а батько на сина». Чи ж це вже не так є? І до чого воно так дійде? Але ти пам'ятай, дитино, пам'ятай все-таки, що ти господарський син. А господарський син проти Бога і батька не піде. О, то ні. То вже я вірю, що ні. Який-небудь хлюст хіба. Виродок, хорони Боже. А також науки пильнуй. Вчать там вас хоч чому путньому? Хоч заповіді Божі не забув, га? Ах, мамо, те, що навчився колись, не забуду. За Бугая озвався дядько.
Він, видно, також не спав і все слухав. То різун їх матері і у нас страшне твориться. Каміняків матрос у шапці до церкви заходить. От свічки цигарку прикурює, і що хоч йому роби. Бо що ти йому тепер зробиш? Свобода вже така велика, що всяка неміч пурисом стала, і не підступай. Хто йому тепер рівня? А онде дивіться, що з двором зробили. Правда, не люди самі почали то. Почали москалі, але ж на якогось чорта все бити, нищити. Двір є двір, понятно, що народові земля тра, також понятно. Але різун їх матері, на що його той лемент робити? Пішли, розтрощили. Плюнути хочеться і тільки. Спи вже, старий, завважує з печі дядина. Кума також за день намерзлися і хочуть задрімати. Ох, Боже, Боже, зітхає Настя. Вона ніжиться і горниться до теплого бугая. Володько мовчить. Його думка займається одночасно кількома справами. І хворий батько, і прохання матері, болюче і зрозуміле прохання. Але що ж він винен? Віра тікає з душі. Нема сили втримати її. Вірити – не знати, знати – не вірити. Він же й не знає і не вірить. Прикра пустельна середина. Він прагне знати все до безмежності, а дійде до кінця пізнання, далі знов буде вірити. То знов у очах мигає освічена зала. Рояться людські постаті. Спів, музика, он чоботи з темноти вилазять. Дивиться на них і ніяково стає. Ніч уже давно панує. Шумить вітер. По бляшаній стрісі хати стукотить гіллям розлогий горіх. За вікном вибріхує сусідський Боско свої невибагливі розмови з ворохобною ніччю революції. Цієї самої ночі пограбували монастир. Відчинили всі льохи, вигнали з келії послушників. Все, що знайшли в льохах, вичистили. Кажуть, п'яні большевики. Наджорився один з другим ханжі, самогону, зібрались бандою і хотіли на приставлення влізти. Семінаристи виперли, так вони до монастиря. Сушенину, сливи, пшона – все як є під ноги. А після у приходського батюшки 20 тисяч золотом вимагали. 2 години босого на снігу потримали, але дарма. І де вони в чортяка набралися оті большевики? Яка халера породила їх на світ? Каторжани, не знаєте. Всі каторги повідчиняли. Он зі Сибіру, кажуть, 100 тисяч їх суне. Каторжан? А що ж? І спину їм нема, бо ж їм все ні по чим. Моє, твоє. Для такого жизня все одно сплювок. Кулю в лоб і шлюз. А де ж власть? Грізно питає котрийсь. Он, у Довгощика також були. 5 тисяч стягнули і молодицю споганили. Олійникові записку підкинули. Таку твою, як не приготуєш 10 тисяч золотом, кулю в череп заженем і баста. На горбаях цілу ніч свиню смолили і стріляли в небо. Какая тепер власть? Вон у Києві Центральна Рада, кажуть, войско собирає. А какой сознательный человек пойдет сегодня воевать? За кого, спрашується? Чому ні? Пішов би всякий, але надо режим встановить. Без режиму не піде. Народ. Затиснуті, спраглі уста, напружене кантате чоло. Очі впоєні в каламутну далечінь, ніби очі божевільного, що зненацька наткнувся на неймовірно яскраву ціль. Але як пізнати її? На очах сіра шкаралуща. На душі вируючий накіп їді,
що збирався там упродовж століть. Стрясає дико і нервово головою, пручається пустити в рух застояну, заржавілу думку. Одного дня оголошують, що на Шинківцях будуть роздавати тараню. Десь там залежалося багато тарані, тому її порішили роздати народові. Кажуть, буде велика зборня. Йдуть усі чоловіки. Цікаво. Володько також не промине такого видовиська. Пішов. Перейшов через двірський сад. Сила народного буревію залишила тут виразні сліди. Пошарпані будинки, повиривані вікна позіхають у простір. По алеях розсипані папірці. Володько підіймає один такий папірець. Писано латинкою. Сховав до кишені. Пригодиться. Дома розбере, що там написано. На Шинківцях тьма тьменна народу. Ось мурований червоної цегли і критий смоленою бляхою будинок колишнього банку. Обчовгані мідяні клямки, витоптані пороги, забруджено міст. Махорчаний дим розводить у просторі фанаберні викрутаси. Здається, 100 тисяч дядьків прибуло за таранею, їх жінки, їх діти. Цілі покоління скупчилися ось тут. На них шинелі, фуражки, папахи. На плечах не позаростали, не злилися зі загальною сіриною сліди від погонів. На обличчях загар окопів, у очах вибушні вогники. Не за таранею прийшли вони зо всіх своїх кутків сюди. Порядний мужик за такою, пробачте, гнилою паскудою наввипередки не поженеться. Зібралися, щоби збити себе в гурт, в лаву. Разом у гурті виразніше чути свою силу. «Власть! Давай тверду власть!» – гукають вони. Он по селу гасає п'яний москаль і топчеться, по чому попало. Он ступають страшні матроси, які не забули ще силу океанських хвиль. Краяти землю їм хочеться, пороти твердінь непіддайності мужика. Той он оповідає, що такий-то кум і сусід Тодосько за яблука 2000 лупнув. Уночі прийшло до нього 5 із ружжами. «Руки вверх! Даєш генгі!» Тодосько вийняв 1000 і віддав. Жизня кожному за гроші дорожча. За неї віддаси все. А знаєте, як бурачиха Санька за своїм побивалася? Лисий тесть Марко не давав їй проходу. Ночами, бувало, гониться за нею по снігу до сусідів. Казав перед людьми: «Ну, люди, сестрички, братчики і всі православні, я на віру вашу, був католиком, пристав. Я церкву поновив, я дзвона в 300 пудов спорядив, батюшці чистошовкового підрясника справив, але їй, невістці, моїй скусі, не можу противставити. Надто вона шиковна, як лебедиця, все одно, як княгиня, тільки трон дай». І дав би. 100 тисяч у банках ляснуло, а других 100 розклав перед нею, мов карти. Ні, не взяла сатана, одвернулася, і цим клята ще більше прикула. Не будь я Криницький по вуличному буряк, як не візьму її. І почав пити. Пив. Нараз 2 літри перваку виджурив. Баби з другого кутка на руках притягнули, мов стерво яке, пробачте. Саме син Ясько з кавалерії при шпорах прибув. Батько пізнав його аж на другий день. А на третій, вчора серед ночі, якісь люципери застукали у вікно. Ясько жінку в постелі лишив, зірвався. «Хто там?» «Отвори, свої!» Засвітив і тільки відхилив двері. Бабах! Куля просто в кишки пішла і вирвала спину. А буряк ніби в другій хаті спав і нічого не чув.
Сьогодні он усіх попів звозить, тисячки на похорон сипле. Такий великий, гидкий, страшний злочин, що взиває пімсти з неба, а суду ніякого. Бо хто буде судити? Із семінарії прибуло кількох учнів. Наліплюють оголошення. Дядьки слово по слову добирають толку. Ага, землю без викупу обіцяють. Додумалися. Знають, що коли не дадуть, і питати не станемо. Ану, списки робити. Ану, доста стараний возитися. Застав є, доки буде лежати. На фаціяті банку хтось почепив червоний хлах. Небо грізне, сіре, хмари, мов з олова литі, очі дядьків прудкі, мов шріт. Аж коли зложили комітет і зробили списки бідного малоземельного класа, Володько порішив покинути Шинківці. Мав ще важливу справу до Галабурди, який мешкає під могилками. Задумав роздобути перший сорт обріза. Хтось там десь продає. На це мистець Галабурда. Молодший дядько Перхвен влітку привіз австрійську вінтовку, але вона тяжка, як халєра, і б'є, мов грім. Легкого, доброго обріза Галабурда обіцяє за 3 копи волоських горіхів і за чвертку самогону роздобути. Іде Володько через пригірок плоске. Унизу, коло Харитонового займиська, якась очмана з рушниці пахкає. Одна куля під самим Володьковим ухом пролетіла. Якийсь сучий пасинок, напевно, жарти строїть. На мушку ловить здалека. Краще зійди в долинку, а то ще зловить. Бах! Дзззз! Володько присів. Після він швидко біжить в долину. Навздогін проздищало ще кілька куль, але плювати йому на них. Все одно ні одна не вцілила. Коло Приходської церкви знов натовп. Володько міркує, що це, мабуть, похорон Яська. На дзвіниці б'ють у щити та рейки. Зайшов. На хорах виспівують протяжне «Господи помилуй». Розсвічено всі свічки, велике і мале паникадило. Повно ялівцевого диму. Править кількох у чорних ризах батюшок. Братчики і сестриці оточили підковою відкриту домовину і тримають у руках горіючі грубі воскові свічі. Старий буряк схилив своє, в довгій вичовганій від клякання халяві, коліно перед чорною домовиною. Обличчя його не видно. І так стоїть непорушно, мов тесаний з каменю. А побіч бліда, мов стеаринова, стоїть непорушно його красуня-невістка. Стоїть рівно і тримає через хустинку палаючу свічку. З освічки капають воскові окапки, з очей сльози. Те і друге попадає на її загорілу з довгими пальцями руку. Але вона цього, мабуть, не помічає. Її очі спрямовані просто вперед і невідомо, що бачать вони. У домовині прибраний і вдягнений у військовий мрець. Голова його відкрита, покрита відрослою золотавою щетиною, його борода задерта догори. Очі заплющені і опалі, чоло плитке і жовте, ніби виліплене з воску. Правлять панахиду, але панахидного настрою непомітно. Люди спокійні. Зігнутий у чемерці буряк. Видається, ніби він прикидається. Навіть заплакана красуня-невістка не прозраджує повної глибини болю. Володько глянув на священника. Це ж його протримали босого на снігу. Ах, ні, це, певно, не його. Той панськуватий, делікатний піп, що має матушку в ракових окулярах, виглядає, як і колись. Його уста такі ж насмішкуваті, як і тоді, коли Володько зустрів його у школі. Править сміливим голосом і, певне, вимагає від Господа Бога
убієнному рабу Божому воїну Іоанну місця на лоні Авраама і вічної пам'яті. Церква не така тепер, як колись в ті часи, коли привозили сюди Володька хворим. Нема святості, урочистості. Революція і сюди внесла свої тони, настрої. Ті самі візерунки на стінах, ті самі святі. Он під самим зводом куполу той самий суворий із розіп'ятими руками Бог Саваоф. І навіть ті самі смагляві по кутах бані євангелісти. Лишень не так тепер радісно тут, не так затишно і не так тепло. Все це носить на собі сліди скритої, холодної байдужості. Один спів торкає Володька так само, як і колись. І це Володько дуже виразно відчуває. Цей час має свій запах, свою барву. Храм не має тепла, опустів. Весь жар і тепло забрала вона, революція. Вона ограбувала святині, образи, позолотку їх рис. І навіть кадильний дим не пахне ладаном, а ялівцем. А може, це недостача віри? Володько не завдавав собі цього питання. Не було коли. Тепер не ті часи. Тепер і смерть не така. Хто сьогодні жахається смерті? Звикли. Коли скінчилася панахида, було досить пізно. До Галабурди вже не пішов. Пішов додому. Зима швидко приходить. У м'ясниці прийшли німці. Володько побачив їх уперше коло монастиря на Масляну. Прийшли у шоломах усі, багато кулеметів. Розташувалися коло монастиря на вулиці, півдня постояли і відійшли. Не чіпали нікого. А чого їм когось чіпати? Кажуть, вони хліба потребують. Кажуть, голод у них. Господоньку, Господоньку, тошніє Одарка. І наш там десь бідує. Коли б хоч побачитись, коли то він вернеться? А дивно якось. Бились з ними, воювалися, а от дивись, прийшли без бою і хоч би що. Бо ж не чули хіба, що Центральна Рада мир заключила з ними? Щось я не вірю. Тоді чого ж вони прийшли до нас? Контрибуції хочуть. А холєри ясної не хочуть, їм ще контрибуцій захотілось. Коли тільки за поміщиків і за буржуїв стоятимуть, біда їм буде. Ага, коли тільки. Хіба он не чули, що у Верхові зробили? Людей на сход зібрали і казали все поміщицьки вернути. А Центральна Рада ж як? Чого мовчить? Хіба вони Центральну Раду слухають? Вони слухають своїх командирів. Ну, ще побачимо. До села прибувають все нові і нові фронтовики. Нема вже фронту, зо всіх усюді вертаються розсипані по цілому світі люди. Кожний, де б не був, де б не ходив, місця того, де вперше світ побачив, шукає. Багато не вернулося і вже не вернеться. Наближається весна. Великдень цієї весни радісніший, ніж минулих весен. Цілий піст працювали куби. Тому самогону не бракує. Розкішні сонячні дні. По гаях, лішниках витикаються перші весняні квіти. Бруньки дерев набрякають, а берези обнизались жовтенькими френдлями. Володько шалено любить такі дні. По полях, гаях, яругах, здається, ходить якийсь невидимий, дбайливий господар і проводить до порядку усе, що попсували зимові веремії. Там підбарвлене все свіжими яскравими барвами. Там непомітно знесена брудна снігова замета і навіть висушене та засіяне квітами те місце, де вона лежала. Гарна весна, гарне село Дермань.
гарні, живі, веселі, працьовиті люди. Ось ще кілька днів, і захлинеться все навкруги, як глянеш оком, білим цвітом садовини. По лішниках розіллються співи солов'їв, і тоді ніхто не знатиме, що значить смуток. У ширінь і далечінь по пагорбках розляглося чудесне з білими хатами, прадавніми церквами, пишними садами, гаями село Дермань. Але Володька гнітить весна. Як тільки виїхав дядько Єлісей перший раз у поле, Володько пригадує дім, пригадує хворого батька. Він уявляє собі, як батько встає ранком, довго розворушує закляклу потрощену спину і поволі ступає на поле. Протряхло воно, сонце лє та лє водоспади променів. Над чорною нивою серпанком мерехтить випар. Жайворонки розсипались по синьому чистому склепінні над землею і радіють безмежно. Додому, до батька, допомогти йому треба. Але й школа тримає міцно. Не можна ж отак, розпочав, не докінчив і пішов. Сам батько так не дозволить. Скаже, то у вас уже розпустили? І тоді бреши, а ні, то на другий день назад пожене. Одначе Володько дуже добре розуміє, що батькові допомога потрібна. Не буде ж він сам і за плугом ходити, і сіяти, і скородити. І як тільки минув Великдень, почав Володько міркувати, як би і школу скінчити, і батькові допомогти. Всі предмети науки знав добре. Цілий курс майже пройдено. Лишається тільки дочекатися розпуску та дістати свідоцтво. Та коли це буде? Хлопець вирішує звернутися до учительської ради, щоб дозволила йому скорше лишити школу. І несподівана радість. Йому дозволяють це. Йому видають свідоцтво і з Богом. Свідоцтво гарне. Таке свідоцтво не осоромить його перед батьком. Прийде, виложить. Дивіться. Даремно не стратив часу. Батько подивиться, але не здивується. Чого б там дивуватися? Його син і не сміє дістати інше свідоцтво. Інакше хай іде не на школи, а свині пасти. Нічого даром не дається. Так, Володько лишає Дермань. Лишає дядька, своїх приятелів. Його вже тепер не цураються, не кіпкують, не оминають. Його проводять добрі хлопці зі школи, прощаються і просять навідатися до них улітку. Аж тоді десь, як садовина поспіє. У Телявці, напевне, нема таких садів, як у Дермані. Добре, Володько не промине навідатися, а восени, як Бог дасть здоров'я, знов прибуде до школи. Виходить Володько в далеку дорогу зовсім раненько. Ледь на світ благословляється, ледь обарвилося небо на сході, а Володько вже палкує. Ось знайомі хати, сади. Люди ще не скрізь повставали. Свіжо. Повіває сухий східний вітер. Ах, далека та клята дорога. На пішака аж надто далека. А чекати, поки приїдуть, ніколи. Речей своїх не забрав зі собою, колись приїдуть і заберуть. Знов знайомі ліси, піски, самота. Ніхто в цих лісах не ходить, ніхто не їздить. Лише час від часу якийсь зачовганий полячок проповзе пісковою дорогою своїми череватими конятками. Дубовий ліс ще не розвився. Лиш по землі зеленіє трава та розквітчались весняні квіточки. Володько йде швидко, не зупиняється, не роздивляється навкруги, як тоді восени. Нема часу. Хотілося б ще цього дня дістатися додому, але ледь чи вдасться це. Коли б яку підводу нанесло, присів би і під'їхав би, ноги відпочили б, а тоді хоч цілу ніч іти. В полудень
на зелений дуб дійшов. Сів на пригірку під сосною коло колодязя і пополуднував. З'їв кусень старої паски, що лишилося від Великодня. З'їв шматок сиру. Після витягнув з колодязя відро води і все те порядно запив. Дещо прикро з губами. Суховітер опікає їх, і вони засихають та репаються. Ноги також промовляють за себе. Поки йшов нічого, а сів, посидів і вставати не хочеться. Так би й сидів тут до ночі. Ах, як приємно було б тепер присісти до кого-небудь і під'їхати. Як на то те з гори затарабанив віз, і за кущів виїхала якась підвода. Володько зрадів. Подивився на коні. Здається, шустрі стригуни. Ще зовсім молоденькі, але нічого собі. На возі дебелий обвітрений дядько. Набільше Володькове щастя дядько під'їхав до колодязя і почав напувати коні. Володько визвався витягнути води. Дядько недовірливо з-під насуплених брів подивився на хлопця і мовчки погодився на це. Володько запрацював, викрутив кілька відер і налив повне корито. Коні п'ють, а дядько посвистом піддає їм смаку. Дядько все ще мовчить, загнуздує коні. Володько також не знаходить відповідних слів для розмови, хоч розмовитися необхідно. Нарешті дядько питає: «А ти звідки будеш?» «О, здалека, з Телявки». «З Телявки? А де то є?» Байдуже поволі питає далі. Володько коротко і ясно вдовольняє його цікавість. Дядько поправляє на конях шлеї і сідає на віз. Підвезе? Не підвезе? Треба сказати. Ні, не повертається язик. А дядько вже рушає. «Чіпляйся там іззаду!» Вже на ходу кидає дядько. Володько миттю використовує нагоду. Підбіг, підскочив і присів ззаду на голій дошці. Коли хлопець уже сидить, на дядька находить сантимент. «Сідай, чуєш, зручніше. Тягни он опалку під себе». «О, мені й так добре. Дуже добре. Оце трохи під'їду. Чортові ножиська болять, знаєте». Але дядько, видно, наговорився вже в волю і більше не має бажання. Дорога саме йде в долину, і дядько нагнав коні. Володько рівно ж не виявляє великого бажання проводити розмову з таким насупленим типом. Їдуть трусячком. Дорога м'яка, піскувата. Володько вдоволений. Не знає, куди їде дядько, як далеко відвезе його. Все одно. Коли дядько звертатиме туди, куди Володькові не по дорозі, хлопець зіскочить з воза і все. Переїхали долину. З обох боків дороги поруб. Ще перед війною почали тут рубати ліс. Наставили гелеток, стосів, кіз і так залишили. Вже засіявся і підріс молоденький запуст. У запусті безліч рясту, співають птахи. Дорога зводиться під гору. Коники звільняють біг і йдуть ходою. Дядько щось міркує, киває головою і звертається півзворотом до Володька. «А того? Ти ж звідки того йдеш?» «Тож Телявка аж десь отуди, під того, під Крем'янець». «Я йду з Дерманя». Перерва. Мовчанка. По хвилі: «А, з Дерманя. То десь того отуди, як до того, отуди, під Здолбуново». «Еге, коло Мізоча». «А того, а що ж ти там робив?» «Я там учився. Там є школи. Там є семінарія». Но проминув похвалитися Володько. «Семінарія? Ого! То мусять бути того, великі училища.
То ти, значиться, з отих, як його, зо студентів? Ой ті студенти, я б їх коли б узяв. А добре, що німці прийшли, їй бо добре. Там люди того скаржаться, а я кажу, добре і шлюз. А то ж чому? Порядок зробили. Чому? Він ще того, чому, питає. Я б, коли би був який міністром чи там урядником, то того, зібрав би отих самих скубентів та всипав би кожному по 25 нагаїв. І май. А то ж чому ви так на студентів? Осмілюється запитати Володько. Чому? Він ще того питає. А революцію хто робив? Хто, спрашується? Студенти, каторжані, а ще соціалісти. Тож нація. Скинули царя і порядку нікакого. От так все навспас. Твоє-майо. Ганархія повна. Вилізе тобі на бочку такий горлатор, розверне ротиська і репетує. А до роботи візьми, то його не бійсь і гаком не затягнеш. Бо вже у студентах побував, на каторзі. Там усе за дурничку. Там не треба рано вставати, йти в поле, орати, сіяти. Там сів собі, закурив делікатну папіроску і попльовує. А наш брат землю верне. Наш брат підлий. Наш брат рийся в гною, як отой жук подорожний. От яке то правління. А коли ти чого добився, так він тобі в очі твоїм трудом цвіркає. Дядько зовсім розійшовся. Кострубата, тяжка його мова розгладилась, набрала міці, вогню. Володько просто захопився. «І добре, – продовжує дядько, – що прийшли німці. Вони б'ють наших хахлів. То істина правда. Вчора, кажуть, у Шумську стоїть на греблі їхній патруль. Їде мужик. Гальт! – кричить той. Це ніби по-їхньому все одно, що стой. Це в них так. Але наш що? Що мужик понімає? Іде собі та й годі. Німець як підбіжить, вихопив з такої каблузьки якогось патика і давай молотити дядька. Збив і ще на гауптвахту потяг. Так-то. Але порядок завели. Тепер тобі от не підеш, куди очі бачать. Тепер гальт, цурік, то роби, а то не роби. Їде клятущий конем, під'їхав до криниці, вийняв градусника і воду міряє. Каже, щоб коневі в зуби зашпори не зайшли, щоб не дуже холодна була вода. Воно то в нас у криницях води не гріють, але дивись, 100 чортів його матері, який тобі порядок. І нам того треба. От чого нам треба? Порядку. Був цар, був ратник, був порядок. А тепер що стало? Каторга пішла порядок робити. А то ж, звісно... Володько і собі переймається розмовою. Спочатку легко, далі все певніше і певніше починає перечити дядькові. Він, мовляв, тієї думки, що порядок потрібний. Це признає кожний. Але щоби вміти порядок робити, треба вчитися. Не всі вчаться тільки на те, щоб закурити делікатну папіроску і попльовувати. Були й такі, але вони приносили більше шкоди, ніж добра. Тепер учаться на те, щоб вміти краще жити, краще господарити, краще уряди вести. Цар. Воно правда, що за царя був порядок, але який? За царя мали право тільки одні. Ті могли вчитися, ті могли уряди займати, а інші нічого. Десь там якийсь мужик міг достукатися чогось ліпшого. Але то коштувало його багато праці та намаги,
бо мусів сам своїми силами пробивати собі дорогу. А за дворян, за багатих людей гроші робили. Дядько слухає уважно. Після зазначає: «Воно то як розсудити сознательно, ти маєш правду. Але зачем робити революцію?» «Революцію роблять для того, щоб дати право всім без розділу, всім класам народу». Махнув рукою дядько. «Када нема порядку, то й право ніпочом. Перш треба навчитися порядок робити, а тоді право давати. Так я думаю». Їдуть все далі і далі. Володько вдоволений, що може стільки під'їхати. Ось уже Гісерна. Ще один великий переїхати ліс, і там Москалівка. А далі поля, бита дорога. Дядько переходить з політики на господарські справи. Питає Володька, хто його батько. Дивується, що той такий самий господар, як і він, а задумав так марнувати свого сина. Володько знов перечить. Він намагається пояснити дядькові, що він зовсім не збирається вчитися на пана, а тільки щоби бути розумнішим, щоби вміти ліпше господарювати. Для того вчитися не треба. Дай мені тільки досить поля, то я тобі без науки докажу, який з мене господар». Володько знов перечить. Він згадує отих самих німців, яких дядько так вихвалював. У них, мовляв, усі люди вчаться, тому вони і порядок знають. Дядько, видно, признає Володькову рацію, але перечити не перестає. «Не кажи, а я тобі скажу. У них вже то в крові, так?» Володько знов переконує, що і німці не завше в себе мали порядок. Були й у них заколоти й революції. Але вони вчилися, всі вчилися, і тепер вони у всьому толк мають. Переїхали Москалівку і виїхали на поля. Піски лишилися в лісках. Знов чорнозем. Зі сходу дме прудкий вітер. На полях вовтузяться люди. Орють, сіють, скородять. Ніде не видно революції. Ген на південь у сонячній далечині біліють якісь хутори. Під'їжджають до Васьковець. У селі неймовірне болото. Колеса грузнуть до маточини. Конята ледь тягнуть воза. Дядько лається. Нарешті вилазять із брудних Васьковець і наближаються до Шумська. Якось дивно. Володько найбільше знає ці місця ще з тих часів, коли тут було скрізь повно люду, обозів. Тепер порожньо. Тільки здалеку видно, що на головному мості греблі стоїть німецький патруль у шоломі. Виїхали на шлях, що йде на Крем'янець, і дядько зупинився. «Ну, – каже він, – тепер ми розминемося. Я їду отак через місто, а тобі, здається, сюди, на Крем'янець». Володько дякує і злазить. Дядько зовсім подобрів і шкодує, що не може далі підвести. Але може хто буде їхати з міста, і Володько знов попроситься. Нічого, Володько і так вдоволений. Він зовсім відпочив, і коли прийдеться йти пішки, також не біда. Ще раз подякував і йде. Сонце ще досить високо. Хотілося б йому до заходу сонця добитися додому. Йде через село Рохманів. Дорога тут ліпша, виложена дерев'яними кругляками. Побіч здебільша жидівські обідрані хати. Виходить у поле. Вітер сильнішає, напирає ззаду і помагає йти. День хоч весняний, але непривітний, холоднуватий, сірий. Уста зовсім порепалися. У роті і носі висихає. Ноги відпочили і тепер майже не чути втоми. Як завжди, так і тепер Володько виразно помічає зміну країни і людей. Там за лісами коло Дерманя йому значно більше подобається. Якісь яскравіші,
виразніші люди. Ціле життя якимсь дзвінкішим видається. Тут сіріше. Села тут і не бідні, але вигляд їх надто простацький. Люди здебільша байдужі. Тут і революції не так помічається. Нема тих великих сходок, нема промовців. Землі і тут домагаються, але не так пристрасно. Де причина цього? Не треба далеко за нею ходити. У Дермані школи монастир, а тут ті маленькі під солом'яною стріхою хатини, що звуться школами, хіба то школи? А он Жолобки, Угорське і багато інших подібних, скільки стоять на землі, не бачили в себе школи. Не дивно, що й люди тут сірі, лишайні, розчухрані, мало не дикі. На вечір Володько дома. Смеркає. Ще здалека почув його собака Пундик і вибіг назустріч. Зворушливі обійми, пестощі. Он рідний хуторець. Садочок розростається, а навкруги поле. Вітер свобідно шугає, б'ється об мури хліва і хатини. На клуні місцями позривало сніпки і майже зовсім зірвало стропа. Володько входить до хати. Там одна мати з Василиною. Привітався, поцілував матір у руку. Стара заметушилася, вона зовсім не сподівалася, що той прибуде. Яка низенька хатина, а плита зовсім низька, мало не по коліна, каже Володько. Бо ти вигнався, радісно зазначує мати. Було таке кордуплення, а то дивись. Володько аж тепер помічає, як багато він за зиму виріс. Тепер він мало не парубок, справжній скубент. І делікатності набрався, все тобі так зручно в нього виходить, навіть мова злагідніла, не така уривна, кострубата. Зовсім смерком приходить з поля батько. З ним Катерина. Хведот ще ходить до школи, а після школи пасе товар. Батько побачив Володька, і першим його словом було: «Ну, так уже прийшов? Розпустили?» Володько привітався з батьком так само, як і з матір'ю. Поцілував брудну батькову руку. Він боявся одного, що застане батька дуже слабим. Але тепер нічого такого особливого не помітно. Батько ходить щодня в поле. Працює. При вечері коротка розмова. Володько показує свідоцтво. Батько взяв папір у руку, подивився і зараз повернув. Не сказав нічого. Володько вдивляється тільки у вираз батькового обличчя. На цей раз усі прикмети вказують, що батько вдоволений. Далі відпочинок. Гасне лампочка. Володько аж тепер чує свої ноги. Але нічого. Другого ранку Володько вже в полі. Знов вітер, рілля, жайворонки. Знов простір і рідна чорна земля. А Володько син її, справжній син найсильнішої з матерів.